На кінець серпня, на початок вересня вже було в місті Сміла та на Черкащині, також і в Україні зафіксовано ріст захворювання на ковід. Зараз він протікає, звичайно, легше, ніж раніше. Це, звичайно, звертається з температурою 38 до 39. Нежить, кашель зараз дуже рідко зустрічається і біль в горлі. Протікає він зараз за 5 днів. Тобто звертаються на другий-третій день зазвичай, і до 5 днів вже симптоми зникають. Тобто із-за цього і скоротили терміни ковіду. Не 2 тижні, як раніше, а 5. При умові, що немає ніяких симптомів. Людей ми тримаємо 5 днів на ізоляції. Протікає легше, мабуть, завдяки тому, що штам легше зараз, і завдяки вакцинації населення. Все-таки якийсь колективний імунітет вже існує. Також лікування ковіду зараз відбувається з допомогою препарату молнупіравір, який ми маємо в наявності, кожен сімейний лікар має, і в чергових кабінетах є. Отримати можна його як на прийомі, так і своєму лікарю зателефонувати і отримати. При яких симптомах цей препарат вживається? Звертається пацієнт з температурою, з кашлем, з нежиттям, наприклад. Ми робимо ПЛР-тест. Якщо він позитивний, тільки ті людині ми назначаємо, якщо людина має супутні патології. Тобто це вік, якийсь там гіпертонічну хворобу, цукровий діабет, захворювання серця. Ми назначаємо в перші дні молнупіравір і захворювання протікає легше. Набагато не виникає ніяких ускладнень. Тобто зараз, щоб виникла якась пневмонія або, не дай Бог, легенева недостатність, вкрай рідко, дуже. Навіть у пацієнтів з ризиками не буває. У зв'язку з тим, що пацієнти зараз хворіють частіше, звертаються частіше на реєстратуру по телефону з ознаками ГРВІ, на кожній амбулаторії було відкрито чергові кабінети, які працюють в 2 зміни. Можна туди звертатися без попереднього запису, просто приходячи. Якщо є черга, звичайно, треба почекати. Ну, взагалі зараз дуже швидко ми оглядаємо, таких вже натопів немає, як раніше було. Лікар оглядає, робить тест швидкий, якщо це після обіду. До обіду ми почали брати ПЛР-тести, як і раніше. Їх везуть до Черкас в лабораторію і дуже оперативно роблять. Якщо відвезли, наприклад, сьогодні, на завтра вже буде результати, які можна дізнатися у свого сімейного лікаря. Далі зв'язатися по телефону з сімейним лікарем, знатися результат, і далі лікар зорієнтує тоді дальнішу тактику. Чи треба приходити переслуховуватися, чи можна в телефонному режимі, якщо симптоми геть легкі. Також не забуваємо, що йде вакцинальна кампанія, продовжуємо вакцинувати. Наразі на наявності тільки коронавак. На першу бустерну дозу і на другу. Бустерну дозу затвердили, що можна вакцинуватися коронаваком, навіть якщо перші дози були модерною зроблені або Файзером. Зараз затвердили терміни, перша бустерна доза робиться через 5 місяців після другої, і друга бустерна через 4 місяці після першої робиться. Це також можна узнати все у сімейного лікаря, зателефонувати, прийти в маніпуляційний кабінет і без черг привакцинуватися. А якщо у людей вже більший термін після завершення вакцинації? Допускається. Мінімум 4 або 5, в залежності від дози. І далі більше можна вакцинуватися. Навіть якщо там півроку прийшло, чи 7 місяців, були затримки з поставками цих вакцин. Нічого. МОЗ затвердило, що можна далі вакцинуватися. Зараз вакцинація проходить без запису. Ви звертаєтесь або телефонуєте сімейному лікарю, на кожній амбулаторії є маніпуляційний кабінет, лікар вас перенаправить тоді, ви напишете згоду, вас оглянуть і тоді можна зробити прививочку. Чи є виїзні вакцинації, як раніше було для людей маломобільних? Так, так, звичайно, зараз є також ці маломобільні групи, можна також зателефонувати до сімейного лікаря, або хтось із родичів підходить до сімейного лікаря, лікар собі записує на списочок, передається старшим медсестрам і вони формують списки. Коли там сформовано, наприклад, 10, 15, 20 людей, сформується бригада мобільна і виїжджають на дом. Вакцинують. Це зараз також проводиться. Тобто все одно через сімейного лікаря? Так, вся комунікація через сімейного лікаря. Лікар знає, які вакцини є, лікар знає, коли можуть приїхати. Все через сімейного лікаря зараз робиться. Куди звернутися? Все сімейний лікар.
Також не забуваємо, що помімо ковіду у нас є також і звичайні респіраторні віруси. Зараз майже 50 на 50. Тобто і ковід іде, і звичайні респіраторні захворювання ніхто не відміняв. На початок жовтня нема важких перебігів. Грип також не зафіксований у нас на момент, на початок жовтня немає. Зараз першим ділом треба дотримуватись профілактики. Гігієна рук, дотримання маскового режиму у місцях скупчення людей. І також від грипу можна було б зробити профілактику у вигляді вакцини ваксі-грип, але наразі в місті Сміла в аптеках її немає. Якщо вдруг з'явиться, можна її придбати разом з сертифікатом, з дотриманням холодового ланцюга. І, звичайно, до сімейного лікаря знову звертайтесь, і сімейний лікар тоді оглядає і перенаправляє до маніпуляційний кабінет зробити щеплення. Які профілактичні заходи наразі потрібно робити людям, все ж таки, щоб не допустити захворювань? Ну, по-перше, це стандарт, як ми тільки казали, обробляти руки, мити частіше руки після транспорту, після там потримали за якусь ручку кабінети лікарів, заходити зараз бажано в масці вже. Люди хворіють легко, не звертаються, їздять в автобусах, в магазини ходять. Тобто після магазинів, після автобусів мити руки, антисептиком користуватися і укріплювати імунітет. Ну, це теж таке питання, без огляду або консультації лікаря не треба. Тому що багато починають пити вітаміни, вітамін С, цинк, і буває, що це призводить навпаки до гіршого. Тобто тільки тоді, якщо ви почуваєте, ну, чувствуєте, що ви захворіваєте, от тоді можна починати пити вітамін С, цинк, вітамін Д. Якщо у вас нема симптомів, профілактики це вам не зробить. Ви можете навпаки себе перенаситити вітаміном С і буде ще гірше. Тобто тільки після консультації лікаря. Якихось препаратів противовірусних не існує, щоб от випити і точно не захворіти. Тільки до лікаря звертатися. На початок жовтня у нас склалася така ситуація по захворюваності в місті Сміла. Бажано зараз людям не переохолоджуватися, вдягатися по погоді, по сезону. Треба в перші симптоми, якщо з'являються, звертатись до сімейного лікаря і берегти своє здоров'я, не хворіти,